Це кулінарія, швейна справа, інформаційні технології і водії категорії С1 і категорія Б. І ми не працюємо поза законом. Хочеться просто зберегти цю базу, тому що на сьогоднішній день є запит учнів. Міжшкільний навчально-виробничий комбінат, він тут вже давно, це вже традиційно. І коли район розпався на район, громаду Чемеровецьку і Гуківську, ми подумали, що діти не буде бажання в дітей, в батьків приїздити до нас в міжшкільний комбінат, але його стало ще більше. Ми маємо визначитися, що це буде. Чи це буде гімназія, чи це буде ліцей, чи це буде міжшкільний ресурсний центр. Ми бачимо майбутнє нашого закладу, щоб це був міжшкільний ресурсний центр, який має об'єднати в себе і професійну, і профільну освіту.